Як вас звати? Олександр Василенко. Що для вас спорт і чи ви вперше берете участь у змаганнях? Для мене спорт – це частина мого життя, яким я опікуюся, як кажуть, як вдома, так і в своїй громаді, що є очільником його. На сьогодні ми представляємо Лубенський район разом з своєю командою. Постійно беремо участь в форматах минулих, як кажуть, зібрань, коли було зовсім інший адміністративний устрій нашої країни, нашої області. Ну а зараз тут в форматі чотирьох районів від Лубенщини представляємо своїми депутатами Чорнухинщини.